Україна – давня християнська держава. Понад 1000 років православна віра є душею народу, символом зв'язку, культури та самосвідомості нації з християнством є церковна архітектура. У своїй книзі «Архітектура православного храму» український зодчий професор Олег Сліпцов не тільки узагальнив досвід храмобудівництва, він філософськи осмислив моральні основи сакральної творчості. Сакральний об'єкт требує к себе особого отношення, і який должен, в общем, создавати у людей, которые находятся внутри этого объекта, мистическое настроение, которое очищает людей, делает их более социальными. И, конечно, все это в итоге работает на облагораживание общества, на создание людей, которые украсят землю, на которой они живут. Кожна сторінка книги Олега Сліпцова дає змогу зрозуміти, як народжується сакральний образ. Автор, який спроєктував та збудував десятки храмових комплексів, розповідає про свої творчі пошуки, духовні озаріння. Коли я проєктую, я завжди налаштовую камертон своєї душі на сонце, на світло, на філософію добра. І коли цей об'єкт втілюється в життя, то я дуже хочу, щоб всі, хто знаходився в тому просторі, який я зробив, відчували те саме. Тож давайте разом з Олегом Сліпцовим завітаємо до Борщагівського храмового комплексу ікони Божої Матері «Живоносне джерело», який став першою ластівкою у його сакральному проєктуванні та будівництві. Настоятель храму Живоносного джерела протоєрей Валерій Семансо згадує, як все починалось. Після того, як мене призначили настоятелем, у нас відбулася зустріч. Осінню це було з Олегом Семеновичем. Ми з ним живемо в одному під'їзді. І випадкова зустріч, хоча у Бога не буває випадковостей, і це якраз і зайшла мова про храм. Я йому запропонував, що збудувати храмовий такий комплекс. Історія храму Живоносного джерела нараховує понад 300 років. Найбільшою окрасою першої дерев'яної Борщагівської церкви був чудотворний образ Божої Матері, який, за народними переказами, знайшов сліпий чинець біля колодязя. І цей чинець, помолившись, отримав прозріння. Будівля храму весь час змінювалась. У 19 столітті було підведено кам'яний фундамент, добудовані бічні притвори, оновлено вівтар. Після революції ці всі буремні роки, в 36-му році, закритий був, були зняті бані куполів, бо просто накритий був, склади там і кінопрокат тут була лабораторія, тут склади були пшениці, багато що тут було. І вже в 80-х роках минулого століття був прийнято рішення про те, щоб дітям робити їх, значить, вільний час, якось зайнятий чимось, і було прийнято рішення про реконструкцію цього нашого храму Живоносного джерела в спортивний комплекс «Клуб юних мушкетерів», спортивний комплекс «Олімпія». Отець Валерій залучив до відродження святині віруючих та меценатів. Головним же чинником у створенні нового прекрасного образу храмового комплексу став вибір архітектора. Професійний досвід, талант, натхнення Олега Сліпцова створили справжню перлину православного зодчества. Храмовий комплекс складається з двох частин – реконструйованої церкви та нової парафіяльної будівлі. Працюючи над проєктом, Олег Сліпцов намагався максимально зберігти силует старої церкви, що обумовило дуже складну архітектурну композицію. Оця мала церквушка
вона на здивування наше мала не дуже добру акустику. Тому ви зараз бачите вівтарну частину. Ми пробили цю стіну і поставили підкову металеву. І з'явилась добра акустика. І оця є центральна частина, тобто стара церква, зараз центральна частина нової церкви. Тут були двері, там були вікна. Ми пробили їх донизу, ці прибрали частково цеглу. І зараз у нас такі пілони, які тримають центральну залу цієї великої церкви. Вона зараз трьохзальна. Блискучою ідеєю стало рішення використання спортивних залів у якості нефів з окремими іконостасами. Зовні вони виглядають немовби крила біло-блакитного птаха, над якими розташовано величний купол, прикрашений золотими зірками. Сьогодні, згадуючи етапи будівництва Борщагівського храму, головний конструктор Таїсія Колесникова розповідає цікаві подробиці. Задача конструктора була воплотити рішення архітектора і существуючу, так сказати, середу не нарушити. Старий храм, пристройки були в стані плачевному. І треба було зберегти старе і превратити його в сучасний храм. Задача була ще в тому, щоб змонтувати купол весом 17 тонн на великому виліті стріли крана. І для цього потребувався спеціальний німецький кран, який представляв собою ціле сооруження. Парафіяльний будинок по своїй архітектурі повністю підпорядковано головній споруді храму. І він завершує загальну композицію. Храм – це не тільки якесь невеличке приміщення для молитви, а храм ще повинен займатися і соціальним служінням, навчальним. Тут до революції біля храму ще було двокласне приходське училище. І прийшла ідея, щоб цю розвити тему і збудувати недільну школу. Крім класів недільної школи, у парафіяльному будинку розташовано центр допомоги інвалідам. На третьому поверсі є странноприємниця, а у цоколі – художня майстерня. Саме у ній майстер різьблення Федір Воропай працював над оздобленням іконостасів для храму. При створенні іконостасів для цього храму ми зверталися до зразків епохи 17-18 століття. Це епоха українського барокко, епоха найвищого піднесення українського духу. Якщо ми подивимось клейма на царських вратах, вони пишно прикрашені густим різьбленням. Таке враження, наче апостоли, сидячи в тіні густих дерев, спостерігають життя творіння Божого. Внутрішній простір храму прикрашений розписами художника Анатолія Марта, наповнено спокієм, благодаттю та вічністю. Віруючі приходять сюди, щоб зустрітися з Божою любов'ю, знайти духовну втіху. Бійці, що воюють на сході України, постійно відчувають підтримку парафіян храму Живоносного джерела. За ініціативою настоятеля тут збирається допомога фронту і передається через побратимів. Для архітектора Олега Слівцова Борщагівський храм, перший серед створених ним сакральних споруд, є місцем особливої благодаті, присутності Святого Духу. Завжди, коли мені складно чи важко, я приходжу чи ввечері, чи зранку, посиджу тут рядом з парафіянами, помолюсь, і якось я підзаряджаюся і відчуваю, що це мій дім, відчуваю, що це моя церква перша. З того часу, як наша золотоверха столиця поповнилась храмовим комплексом Живоносного джерела, мешканці Святошинського району здобули свій центр духовної культури. І він, наче камертон, викликає світлий, щирий резонанс у серці кожного
хто переступає сакральний поріг. Камертон – це взірець, це самий маленький музичний інструмент, який дає всього-навсього одну ноту, але він настроює оркестри, задає тон музичним творам. В архітектурі важливо цей духовний камертон, духовний настрой.